Твої, які припущення? Хто виграє у фіналі «Голос України 2021»? Я скажу, що я бажаю, звичайно, що максимальних зусиль Юлії, тому що це таки моя команда. В мене є команда Діми Монатіка чи Тіни Карен? Моя команда Тіни, оскільки я завершила в Тіни свій шлях так на проєкті, і це команда, з якої я пройшла дуже довгий шлях. Цей нокаут, і перший ефір. У мене було з Тіною більше ефірів, ніж в Діміній команді. Я бажаю, щоб Юля просто представила нашу команду, так, в якій я мала честь бути учасником, представила гідно дуже в фіналі. Я дуже рада, що Юля, ця людина, яка опинила зі мною в півфіналі, тому що це логічно, це правда. Тобто вона варта теж бути там, де і була я. Знаєш, це не так, що там вона не варта, чи вона погано співає. Ні, зовсім не так. Я дуже рада, що вона опинилася там, де вона опинилася. Я маю свого фаворита в плані, ти знаєш, роботи над собою і в плані праці протягом життя над тим, там, де ця людина зараз опинилася. Для мене цим фаворитом, в принципі, є Тьома. Насправді, тому що я знаю, скільки він працював, щоб бути блогером, яким він є, це дуже нелегко. Щоб попасти в це шоу, скільки він просто дуже щира людина, яка насправді в реальному житті протягом цих всіх от етапів ні разу не змінився. Тобто він як був таким щирим, він таким і залишився, ти знаєш, і це наскільки він там готовий. Так він хоче, все він робить, і в нього це дуже класно виходить. Я так само дуже люблю, як співає Сергій. Що один, що інший при цьому. Для мене, наприклад, Сергій Мейчев, він людина просто такого, знаєш, класичного українського вокалу, який дуже справді зачіпає за душу. Він не дурно співав з Пономарьовим в півфіналі, ти знаєш. Сергій Лазановський – це ще один мій друг, з яким ми дуже добре спілкувалися на проєкті. Виявляється, що ми ще були до проєкту знайомі, навіть того не знали. Получається, що він це теж така, знаєш, людина, яка зачіпає людей за живе. І тут вже не йде, наскільки мова про там якісь агілєрські вокали, як то кажуть, про Мараю Керрі, Вітні Х'юстон. Тут більше вже йде до того, кому більше сподобається. Які учасники більше сподобаються людям. Твоя ставка. Хто виграє? Тому що ти про всіх дуже красиво розказала, але от як твоє перечуття. Неможливо це не вподобання, а просто перечуття. Я не можу на одного прям поставити, знаєш, бо дуже багато факторів впливає насправді на цей фінал. Давай в тебе такий вибір. 51 і 49. Я ставлю на Сергія Лазановського і на Артема і на Сергія. І я можу дати їм зараз на цьому етапі по 50, тому що я бачу потенціал і в того, і в того, і від народу, і від себе самих, як вони можуть це зробити. І чує моє серце, що може виграти Сергій. Чує моє серце. Але чує моє серце з іншого боку, що якщо Тьома буде дуже старатися, він має всі шанси. І він може перейти в Лазановського, так? Цікаво, побачимо вже цієї неділі. Мені теж цікаво, я теж це чекаю. До кого ще буду в Києві в гості ходити? Дякую, що дивилися. Ставте ваші лайки, пишіть коментарі, обов'язково будемо читати. І усім гарного настрою. Бувайте!